На годинниках час оглянути перші новини вівторка. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Один убитий і троє поранених. На Донбасі знову втрати. Як повідомили у 93-й бригаді, загинув майор Богдан Бродовський. Він отримав вибухове поранення, несумісне з життям. У Збройних силах України армієць із 2002 року. У Богдана Бродовського лишилася дружина і четверо дітей. Командування і весь особовий склад бригади висловлює щирі співчуття близьким і рідним загиблого. Загалом напередодні ворог тричі порушив режим тиші. Незаконні збройні формування били з гранатометів та великокаліберних кулеметів. А в районі Золотого застосували ще й заборонені міномети 82-го калібру. З передової репортаж Руслана Сміщука. Нерозірвані ворожі гранати на землі та міни біля окопів. Це передові позиції в районі окупованого Первомайська та контрольованого Золотого. Тут була досить потужна ворожа атака. Почався обстріл, було чутно, що прилітали міномети, там воги, РПГ прилітали так само, бо то чути все по розривам. Добре до годину часу вони, можна сказати, навіть не закінчувалися. Вони запускають ВПЛА і скидають вог над позиціями, а далі йде такий інтенсивний вогонь, ну, стрілецької зброї, з автоматів, з ПК. Є в них точки, звідки там ДШК, утьос працює, перекрути вони кидають. Перекрути – це напівсаморобний боєприпас, що дозволяє з гранатометів стріляти мінометними мінами. Міна з 82-го міномета, вона там через переходник накручується на самий стартовий механізм до РПГ, до самої ракети. Вона накручується, і вони просто через РПГ закидують її нам. Там більше осколків, набагато більше вражаюча сила. Ми якщо тепер чуємо, що вихід там з РПГ, стараємося якось ховатися. Це воно в укриття, бо може дуже хорошо осколками посікти. Українські позиції тут майже впритул наближені до супротивника, тож дистанція мінімальна. Ворожий обстріл може початися будь-якої хвилини. Що, власне, і стається? Це село поділене на двоє. Половина наша, половина їхня. Розділена. Ну, такі простріли з боку супротивника тут відбуваються періодично. Тож краще не висовуватися. Це в них так зміна, ну, кожну третю сутку заступає. І от дві попередніх вони спокійні, тихо все, а от на третій день вони починають так інтенсивно вести вогонь. Попри щільність ворожого вогню, тут минулося без постраждалих. Із зони проведення операції Об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Через загибель двох офіцерів офіційний Київ направив ноту протесту в ОБСЄ. Про це повідомили в українській делегації у тристоронній контактній групі. Нагадаю, за два дні під час обстрілів загинуло двоє армійців. Крім того, почастішали випадки грубих порушень противником режиму припинення вогню, зокрема із застосуванням озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Сьогодні ТКГ збереться на чергове засідання. Український альпініст загинув у Грузії. Про це повідомили у Федерації альпінізму і скелелазіння Києва. 57-річний Анатолій Мрачковський піднявся на вершину Тетнульді у Сванетії за вишки понад 4800 метрів, але під час спуску зірвався на сніжному схилі. Чоловіка евакуювали гелікоптером, доправили до лікарні, але там лише констатували смерть. Нині вирішують, як транспортувати тіло загиблого в Україну. Українці лідирують у Польщі серед іноземців, які роблять щеплення проти коронавірусу. На прикордонних Закарпаттів зробити укол запрошує Угорщина. На яких умовах наших громадян вакцинують за кордоном, дізнавалася Олена Абрамович. Ще кілька місяців тому перші шпальти західних видань розповідали про змагання за вакцини і їх нестачу. Сьогодні ж тренд похвалитися темпами імунізації, а ще доступністю щеплень для всіх верств населення країни. І біженців, як про це розказують у Греції, і трудових мігрантів, на прикладі Польщі. До кінця червня загалом 29 212 іноземців скористалися правом вакцинуватися проти COVID-19 у Польщі. Найбільшу групу становлять громадяни України. Першу дозу вакцини або однодозову вакцину Janssen, Johnson & Johnson, отримали 10 632 громадянина України, натомість дві дози – 1 797 українців.
Для українських заробітчан та студентів у Польщі вакцинація стала широко доступною місяць тому. На початку червня щеплення іноземцям почали робити не лише у центрах вакцинації, а й прямісінько у пунктах пропуску на українсько-польському кордоні. На кордоні, де достатньо просто показати закордонний паспорт, за надання послуги беруть близько 1000 гривень. У центрах вакцинації, куди зазвичай приходять українці з посвідками на проживання, безкоштовно. Ж вакцинуватися на даний момент в будь-якому відділенні, де роблять щеплення. Просто подаєш свій ідентифікаційний код і можеш зробити щеплення сьогодні-завтра. Раніше, ну десь приблизно місяць тому назад, до 2 місяці назад, були черги для того, щоб записатися. Треба було чекати приблизно коло місяця часу. Черг немає, бо практично усі охочі поляки вже щепилися. Українцям дозволили обирати будь-яку вакцину з 4 доступних: Pfizer, AstraZeneca, Moderna та Johnson & Johnson. Взялася вакцинувати іноземців і угорська влада, у першу чергу мешканців прикордонних зон. Для того, щоб щепитися в Угорщині, українцям потрібно мати паспорт та документ, який підтверджує їхнє місце проживання на Закарпатті. Люди, які живуть на Закарпатті, можуть пройти вакцинацію у певних пунктах перетину кордону і пунктах вакцинації прикордонних лікарень, куди спеціальні автобуси доставляють пасажирів від кордону. Відкрили для мігрантів можливість вакцинуватися без попереднього запису і в Австрії. У Відні центр щеплень організували на полях кінофестивалю поряд з міською ратушею. У інших містах – в торговельних центрах. Там використовують вакцину Johnson & Johnson, яку потрібно колоти лише один раз. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Велика Британія готується суттєво послабити карантинні обмеження. Таке анонсував прем'єр-міністр Борис Джонсон. Зокрема, Україні планують скасувати обов'язкове носіння масок, соціальну дистанцію у закладах харчування та обмеження щодо кількості збору людей. Такі нововведення діятимуть із 19 липня. За словами прем'єра, це новий варіант боротьби з епідемією. Ця пандемія ще далеко не завершена. Безумовно, до 19 липня вірус не зникне. Проте, якщо ми не послабимо обмежень протягом наступних кількох тижнів, під час яких нам допоможуть літо та шкільні канікули, ми маємо запитати себе, коли ж іще ми зможемо повернутися до звичного життя. Водночас у ВООЗ не радять поспішати з послабленням карантину. Організації кажуть, вже восени можлива нова хвиля епідемії, та й показники інфікування досі високі. У країнах Південної Америки щотижня фіксують близько 1 мільйона нових випадків коронавірусу, а в Європі – 500 000. Лише за останню добу в світі інфікувалися понад 300 тисяч людей. Нам просто потрібно бути терплячими. Згадайте минуле літо, коли у нас показники інфікування зменшились, а потім усі розслабилися. Тоді вже у вересні та жовтні ми отримали величезні неприємності. Думаю, цього разу все може повторитися, ба більше, з новим небезпечнішим варіантом вірусу. І в цьому полягає проблема. Дворічна дитина загинула на турецькому курорті Фетхіє внаслідок аварії туристичного катера. Човен із майже 40 десятками людей на борту вирушив на щоденну екскурсію, але за 15 метрів від берега почав тонути. У корпусі утворилася пробоїна. Пасажири вистрибували в море, кільком допомогли дістатися берега відпочивальники з пляжу і берегова охорона. 3 людей доправили в лікарню. Дворічного хлопчика, який з батьками прилетів із Франції, медики врятувати не змогли. Безпілотний автобус на водневому паливі запустили в естонському місті Тарту. Поки що в тестовому режимі 6-місний транспорт передбачений для коротких поїздок. Допомагатиме пасажирам долати так званий останній кілометр від великих транспортних вузлів до віддалених районів. Водія в ньому немає, керувати автобусом можна дистанційно. Під час руху його двигун не виділяє вихлопних газів, а лише водневу пару. Заправити автобус можна за 2 хвилини. Я сам особисто заміряв час, а потім він працює 6-7 годин без дозаправки. Тобто на маршруті одночасно і безперервно можуть працювати багато транспортних засобів. А головне, вони абсолютно екологічно чисті. НАСА перенесло дату повернення корабля «Dragon» на землю. Усе через погані погодні умови. На США насувається шторм «Ельза». Негода вже наробила лиха на Кубі та Домінікані. Політ мав відбутися сьогодні, проте «Dragon» прибуде завтра. Корабель доставить результати досліджень космічної станції. На цьому поки що все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.